Да, мы пишем сейчас видеообращение ребят, которые хотят нам рассказать очень интересную историю, что Евромайданы продолжаются не только здесь, в Киеве, они идут по всей стране, они расскажут про своих друзей, которые тоже организовывают эти Евромайданы. Привіт, мене звуть Оксана. Ми зараз на Майдані в Києві. Зараз 5 чи не пів 6 ранка. Ми досі тут. Нам потрібна ваша підтримка. Я хочу звернутися до небайдужих людей у різних країнах, у різних містах. Виходьте на ваші майдани. Підтримуйте, будь ласка, прагнення українців приєднатися до Європи, припинити цей безлад. Нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що ви з нами. Спасибо і вам, що ви теж з нами. Thank you.